Як ти ставишся до роботи ТЦК зараз? Хуйо. Чому? Тому що приїжджають плюс 40. І такі, що взагалі навіть не мотивації ніхуя. На твою думку, це провина ТЦК? Ну так. Да. Ну а який прикол, коли чоловіка в бус і привозить його потім, допустимо, на полігон, а з полігона сюди до нас. А він сам не хоче в душі. Ну він не хоче воювати, і він не буде, поняв. Він тільки, ну, ти пошлеш на бойові, і він і себе підставить, блядь, і підставить когось, хто з ними буде. Либо штурмувати, либо сидіти на закрепі. Ні. Ну, а як, на твою думку, змінити це? Ну, що б ти порекомендував працівникам ТЦК? Ще б... Самим для начала там побувати. Бо, наскільки я знаю, що більша половина, ну, вони не участвували в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лише відправити чоловіка, поставити галочку і все. Отчитатися перед начальством, що все, ми списки зробили, подали, все. От.